За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад 900 російських окупантів, а станом на 8 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 134 тисяч одної сотні осіб ліквідовано. Танків – 3253, бойових броньованих машин – 6458, артилерійських систем – 2236, РСЗВ – 461, засоби ППО – 228, літаків – 295, гелікоптерів – 285, автомобільної техніки та автоцистерн – 5112, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1961, крилаті ракети – 796, спеціальна техніка – 211. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!